Зелена смуга – лінія життя і надії на повернення. В Івано-Франківську висадили 11 хвойних дерев як знак надії на мир. Таким чином, одне із підприємств області спільно із військкоматом долучилось до естафети добрих справ, яке на підприємстві розпочалось цьогоріч. Ірина Гарук розповідає, територію для саджанців обирали спільно з місцевою владою. Також для того, аби перехожі бачили, що це за зелена смуга, виготовили спеціальні таблички з надписами. Ми вирішили висадити таку зелену смугу. Ми вирішили її присвятити нашим воїнам, які пішли в АТО, нашим працівникам компанії, всім воїнам, які пішли з нашої області. І ми цю зелену смугу назвали «Лінія життя і надія на повернення». І ми сподіваємось, що всі, хто пішов, вони повернуться. Повернуться живі і здорові і повернуться з перемогою. Зелена смуга знаходиться поруч із військкоматом. Самі ж військові залюбки долучились до акції. Кажуть, за саджанцями доглядатимуть. І вірять, що це стане початком нового майбутнього і запорукою перемоги. Меморіальна дошка – це пам'ять загиблим. А зелені насадження – це, на мою думку, буде ім'я миру та подальшої нашої перемоги. Організатори кажуть, це лише перша акція, проте схожі акції відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.